Соковита та смачна запіканка з кабачка та шинки на картопляній подушці. Готується дуже просто. Беремо картоплю, миємо її та знімаємо шкірку. Далі кладемо у кастрюлю, заливаємо водою, підсолюємо та ставимо варитися до готовності. Це приблизно 30 хвилин. Форму для випікання спочатку змащуємо вершковим маслом. Діаметр моєї форми приблизно 22 см. Далі кладемо у неї вже відварену картоплю, що в гарячому вигляді, та починаємо розминати вже прямо в формі. Коли у нас вийде картопляне пюре, розподіляємо його по дну та бортикам форми. Так як це у нас все ж таки запіканка, а не пиріг, і ця основа у нас готується просто з картопляного пюре, вона не буде тримати форму так ідеально, як ніби вона зроблена з тіста. Майте це на увазі. Тепер беремо кабачок або цукіні та тонко його нарізаємо. Це дуже легко зробити за допомогою овочечистки. Вручну нарізати такими тонкими слайсами дуже складно. А так це робиться буквально за хвилини. У мене кабачок був доволі великий, вагою 400 грамів. Далі у начинку буду додавати шинку. Думаю, хоча б таким способом я зможу змусити свого чоловіка їсти страву з кабачка. Шинку я нарізаю шматочками такої ж товщини, як і кабачок. Далі натираю на терці 100 грамів сиру. Ну а тепер розкладаємо все у форму, ось таким способом, чергуючи між собою. Якщо взяти два цукіні різних кольорів, наприклад, жовтий та темно-зелений, то ця страва буде виглядати ще більш ефектно. Все, що залишилося у мене від кабачка. Далі готуємо заливку, 2 яйця, перемішуємо, можна додати трохи молока і тепер заливаємо зверху. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку і приблизно через 20-30 хвилин дістаємо і додаємо сюди спеції. Також я зараз додаю сіль, хоча її краще додати ще до того, як ви поставите у духовку, я просто забула це зробити. Ці спеції додаю італійські трави і тепер вже зверху викладаю тертий сир. Випікаю ще приблизно 15 хвилин. І тепер нарешті наша страва готова. Думаю, тепер у вас точно не буде бракувати ідей, що цікавого приготувати з кабачка. Ну а на сьогодні це все. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Чекатиму на ваші вподобайки та коментарі внизу. Побачимося у наступних роликах.